На Черкащині ще 18 червня стартував обласний благодійний турнір з футболу «Кубок героїв ЗСУ». Його метою було зібрати якомога більше коштів для підтримки українських захисників. Нині вже минуло 2 місяці запеклих футбольних поєдинків, що радували вболівальників та гравців команд. За перші змагались команди з усієї Черкащини. Цей масштабний проект ініціювала Черкаська обласна військова адміністрація, заручившись підтримкою Черкаської обласної асоціації футболу, а також благодійного фонду Сергія Притули. Наразі вже відбувся фінал. В результаті зібрали навіть не близько мільйона, як прогнозували, а 2 мільйони 600 тисяч гривень для підтримки ЗСУ. Всі кошти передані благодійному фонду Сергія Притули. І на відкриття, і на завершення турніру Сергій Притула приїздив особисто. Ми змогли об'єднатися і на фоні всієї України. І черкащани в цьому показали теж приклад. Ми зібрали понад 2,5 мільйони. Я сподіваюся, що це стане доброю нагодою для того, щоб наші хлопці ще краще змогли бити ворога, і ми ще краще могли до цього бути готовими завжди.